Доброго вечора, з вами новини на відкритому, я Марко Ручка, вітаю. І про головні інформаційні підсумки вівторка 6 серпня дивіться прямо зараз. Повна антисанітарія, бруд в палатах та безвідповідальний медперсонал. Дніпровський палац культури студентів знаходиться у вкрай тяжкому стані. У Дніпрі мешканці проспекту Івана Мазепи скаржаться на необлаштовані зупинки. Перші дні спільного патрулювання поліції з нацгвардійцями. Про це все більш детально. Повна антисанітарія, бруд в палатах та безвідповідальний медперсонал. До нашої редакції звернулась жінка, яка має багато питань до керівництва Дніпропетровського протитуберкульозного диспансеру. Журналісти відкритого відвідали медзаклад та дізнались про проблеми шпиталю. Розтрощені сходинки біля головного входу, таргани в палатах, засмальцьовані спальні матраци. Все це можна знайти в Дніпропетровському протитуберкульозному диспансері на вулиці Богданова, 2А. Ірина познайомилась зі стінами лікарні, коли її хворого чоловіка направили сюди лікуватись. Вона буквально очманіла від побаченого. На яких, які стілять людям. Все разбитое, все грязное, море прусаков, тумбочки, на свалке даже таких нет. Матрасы эти все загаженные, все больные умирают на них, и эти же матрасы остаются. Медперсонала не найдешь. Вот он горел, и мы ему кололи уколы сами, потому что надо было сбивать температуру. И я еще спрашивала, если плохо станет, где найти... Где-то будете искать там-то, там-то, мы покажем. Разом з Іриною ми приїхали в цей диспансер. Начальник управління з амбулаторно-поліклінічної диспансерної роботи каже, фінансування тут майже немає, тому й такі умови. Додала, будівлі понад 100 років і вона не призначена для туберкульозного відділення. Не все відповідає тому, як воно повинно бути, тим паче в тут диспансері. Ми робили тут ремонти, ви бачите, відділили інфекційну зону від неінфекційної, де знаходяться співробітники, але в палати не відповідають тим вимогам, які повинні бути. Головний лікар пояснює, цей диспансер не єдиний в області. Всього на 2019 рік з бюджету виділили близько 200 мільйонів гривень. Це і на заробітні плати, на сплату комуналки, на харчування, а там скільки залишиться. Ці кошти мають забезпечити роботу 6 тубдиспансерів у Дніпрі, медзакладів у Нікополі, Павлограді та у вільних хуторах. Будемо додавати зусиль для цього, щоб це не було. Після нашої з вами розмови я особисто сам пройдуся і по всім палатам, і по всім ще подивлюся, чому це таке. Якщо є дійсно те, що ви кажете, ситуація, то будемо виправляти. Там, можливо, немає чергового лікаря, але на телефоні лікар із цього закладу потребує. Що стосується середнього і молодшого медичного персоналу, то він там працює цілодобово. Наразі персоналу та пацієнтам протитуберкульозних диспансерів залишається тільки чекати на покращення умов. Марко Ручка, Дмитро Вернигоров, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Розруха замість комфорту, відсутність зупинок, розтрощені дороги та зависокі бордюри. У Дніпрі мешканці проспекту Івана Мазепи скаржаться на необлаштовані зупинки. Люди вже не перший рік чекають хоча б на якісь зміни. Вздовж всього проспекту по вулицях Повітрофлотська, Авіаційна, Дунаєвського для пасажирів громадського транспорту немає ніяких умов. Щодня люди борються з бездоріжжям, зависокими бордюрами та відсутністю зупинного простору. По-перше, громадський транспорт. Громадський транспорт потребує системного відношення. Перевізний процес починається з посадки пасажира до транспортного засобу і закінчується висадкою пасажира з транспорту. Отже, по-перше, стоїть питання облаштування зупинок громадського транспорту, щоб вони були комфортні для пенсіонерів, інвалідів, дітей. Взагалі були побудовані згідно державних будівельних норм України та правил дорожнього руху.
Ми розслідуємо цю справу. Слідкуйте за нашими новинами. Вже незабаром журналісти «Відкритого» розкажуть всю інформацію. Колись велична пам'ятка архітектури, а нині сумна руїна. Дніпровський палац культури студентів знаходиться у вкрай плачевному стані. Історики та активісти б'ють на сполох, мовляв, ще декілька років бездіяльності і будівля просто зникне. На власні очі занедбаний палац побачила наша Катерина Нічик. Фасад будівлі Палацу культури студентів виглядає пристойно, а от на внутрішньому дворі панує розруха. Тріщини від самого фундаменту, напівзруйновані сходи та дивні написи на стінах – все це наразі прикрашає колись величну будівлю. Сучасний стан Палацу студентів непокоїть місцевих активістів. Юлія – одна з обурених громадян. Дівчина згадує, колись і сама навчалась в Дніпровському університеті, відвідувала всі заходи у Палаці студентів. Тепер же боляче дивитись на руїни. Та в неї є варіант розв'язання проблем. Я думаю, що було б непогано на базі університету утворити благодійний фонд, на який би саме випускники або всі інші охочі жителі нашого міста або, не знаю, країни могли перерахувати кошти саме на рахунки університету, цільовий рахунок, який би був використаний тільки для реконструкції цієї будівлі. На необхідності термінової реконструкції наголошують і історики. Непокояться, бо ще декілька років бездіяльності і величний палац студентів зовсім розвалиться. Кажуть, наразі і фундаменти стіни вже дають значні тріщини, а саму будівлю можна вважати розколотою на декілька частин. Він фактично повзе. На жаль, цей наш величний палац. Його треба укріплювати, це величезна робота. А історики, краєзнавці, дуже занепокоєні станом цієї споруди, бо вона має не тільки історичне, а й архітектурне величезне значення для нашого міста. Це фактично перша споруда Дніпра. В 1952 році Палац студентів отримав статус національного пам'ятника архітектури. До того ж, це найстаріша будівля Дніпра. Тому про важливість збереження пам'ятки годі й говорити. Це пам'ятка національного значення і важливість навіть не обговорюється. Це якби наша історія, наше надбання, тому необхідність нагальна. Активісти продовжують наполягати на терміновій реконструкції будівлі. А от від керівництва палацу наразі ми так і не домоглися жодних коментарів. Тож команда «Відкритого» продовжить стежити за станом палацу студентів. Катерина Нічик, Дар'я Леневич, Open News, телеканал «Відкритий». Приватні стоянки за бюджетний кошт. Починаючи з 2017 року, усі паркувальні майданчики у центральній частині міста передали в користування приватній компанії. Вона обслуговує всі 150 стоянок донині. При цьому продовжує існувати і спеціальна інспекція, за допомогою якої гроші, отримані за паркування, мали поповнювати міський бюджет. Та громадські активісти переконані, дії інспекції направлені лише на збагачення власника стоянки. Инспекция, которая оплачивается, деятельность, которая оплачивается из городского совета, и на эту инспекцию в этом году планируется выделить около 17 миллионов гривен, она, по сути, заставляет водителей оплачивать в паркоматы частной компании. При этом городской бюджет от этих оплат он ничего дополнительно не имеет. То есть компания оплачивает исключительно за паркоместо фиксированную стоимость в месяц, не имеет значения, сколько машин оплатили за эту парковку. То есть наши инспектора, которые из бюджетных денег оплачивают, вони, по суті, слідять за тим, щоб частна компанія отримала свою прибуль. Допомога для дітей Донбасу. У Дніпрі волонтерський союз «Відкрите серце» щомісяця збирає необхідні побутові речі, ліки, харчові продукти та шкільне приладдя. Це все відправляють у прифронтову зону. Цього разу у Покровськ. Добрі серцем люди не залишають без уваги тих, хто чекає і потребує допомоги вже 4 роки поспіль. Сотні кілометрів – ініціативна команда та, як в результаті, щирі посмішки дітей. Більше про волонтерів розкаже наша Яна Степаненко. Ми знаходимося у міській лікарні номер 7. Саме тут, у штабі дніпровських волонтерів, готують подарунки, які потім відправлять на схід України. Що саме та як довго готували допомогу для дітей Донбасу, дізнаємось прямо зараз.
Дніпровські волонтери їдуть на Донбас, щоб підбадьорити дітей, які бачать війну майже кожного дня. Настрій будуть підіймати подарунками та просто потрібними речами. Такі необхідні поїздки на схід України волонтери організовують ще з 2015 року. Долучаються до збору і прості мешканці Дніпра та області. Світлана – найактивніша у волонтерському союзі. Найчастіше вона і є організаторкою подібних акцій. Жінка ділиться, кожна поїздка особлива, адже дітки більш вразливі та патріотичні у порівнянні з дорослими. Емоції дітей, мабуть, це не передати словами. Це не передамо словами зовсім. Це, мабуть, теплі посмішки, теплі обійми, це радість зустрічі. Світлана показує ляльки-мотанки, які діти роблять власноруч та дарують на знак подяки. Вони захисниці, як в подорожі, так і є захисниці домівок. Їх роблять дітки, роблять їх вихователі. Ну і оцю куклу залишили нам, як її нам повернули, і вона так, як берег. А Борис теж волонтер. Розповідає, в дорозі його називають аптечкою, радіо та навіть навігатором. Бо зазвичай шлях у них важкий, а разом з ним – надійніше. З особливими емоціями чоловік згадує випадок з дівчинкою, яка заснула в нього прямо на руках. Знаєте, був случай, вивозили з одного прифронтового городка дітей беспризорників. І маленька дівчинка, мабуть, років 5, вона нікому не йшла. Вообще не могли ее в автобус посадить, то есть это была миссия, это было организовано. Ну, меня позвали, док, попробуй. Я, конечно, с детьми, скажем так, мягко скажем, не лажу, но она пошла ко мне на руки. Мы с ней, не помню, о чем говорили, и ребенок всю дорогу проспал у меня под броником. Я боялся шелохнуться, мне давали пить воду. Но дитя приїхало сюди і так крепко, вона, говорять воспитателі, вони дуже давно не спали. Крім поїздки в Покров, до діток волонтери планують завітати і до військових в Пєски, аби передати допомогу, вітання та подарунки від дітей. Там для них заспіває та зіграє Андрій. Він теж у команді волонтерів. Виконує пісні здебільшого про кохання. Намагається не зачіпати тему війни, а навпаки підбадьорити та відволікти хлопців від військових дій. Я намагаюся там не співати пісні про війну. Я ж кажу, там це хлопцям не потрібно співати. Ну, це моя така уява. Гімни, всі, що там, козаки і прочі, прочі. Їм треба давати якісь інші емоції. Тобто, щось про кохання, може щось з нецензурної лексики, вибачте. Це дуже їм там заходить, і це емоційна розрядка, коли, ну, бачиш очі, коли вони усміхнені. Коли вони, якась у них радість є, ну це дуже надихає, ти розумієш, що ти живеш не просто так. Волонтери говорять, без підтримки 7-ї лікарні було б важче організувати подібні акції. Якщо хочете допомогти волонтерам та військовим, банківські реквізити на ваших екранах. Яна Степаненко, Тетяна Ісак, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». Не перемикайтеся, далі ми розкажемо про таке. У Дніпрі продовжують зносити кіоски. Відтепер в режимі реального часу можна стежити за трафіком на мостах. Молодик гуляв Кривим Рогом з наркотиками у кишені. Правоохоронці зупинили чоловіка, бо він їм видався підозрілим. Після поверхневого огляду 20-річного юнака виявили 20 трубочок з кристалічною речовиною, схожою на метамфетамін. Наркотики вилучили та направили на експертизу. Зараз поліціянти встановлюють причетність чоловіка до збуту наркотичних речовин. Що ти тут робиш? Заміняю, щоб продавати. Кого продавати? Наркотики. Откуда їх береш? Мені підносять. Підносять. І куди ти йдеш? Де продаєш? Знаю, Спаска. В магазині прям? В онлайн. В онлайні? На стаціонарі сидиш? Скільки днів працюєш? День.
Перші дні спільного патрулювання поліції з нацгвардійцями дали позитивні результати. Так заявили у правоохоронних органах. Додаткові сили залучили на прохання громадськості. Зокрема, у Дніпрі громадяни подали петицію про збільшення кількості піших патрулів у спальних районах міста. Їх направили в райони з напруженою криміногенною ситуацією. Щоденно в нашій області заступають на патрулювання понад 150 працівників Національної гвардії України. Спочатку гвардійці працюють спільно з поліціянтами, а потім самостійно, але в повній взаємодії між підрозділами. Нагадаємо, Нацгвардія допомагає патрулювати Дніпро та Кривий Ріг з 1 серпня. Криміногенна ситуація в спальних районах, вона трошечки відрізняється від криміногенної ситуації, скажімо так, не в спальних районах, і потреба все-таки більше поліції знаходитись в місцях відпочинку громадян. Насправді це входить в їхню функціонал, і є закон про Національну гвардію, і якраз прописано, що функція Національної гвардії, в тому числі, охорона публічного порядку. Полювання на наливайки. У Дніпрі продовжують зносити кіоски, на які скаржаться городяни. Все в межах міського рейду і за рішенням виконкому. Цього разу під зачистку потрапили незаконно встановлені споруди на проспекті Свободи. Деталі у сюжеті нашої Юлії Черкаської. Під час кампанії з демонтажу МАФів все відбувається стандартно. Приїжджає кран, піднімає навантажний автомобіль та вивозить незаконно встановлену споруду. Проте цього разу все пішло не за планом. Комунальники півгодини намагалися підняти важку конструкцію, та всі старання виявились марними. Щоб хоч якось зменшити вагу кіоска, робітники мали намір звільнити його від зайвих меблів. Та вхід до споруди знаходився за парканом. На щастя, виламувати ворота не довелося. З'явилась продавчиня магазину та відчинила їх. Потрапивши на територію, правоохоронці виявили не одну, а дві незаконно встановлені споруди. Та чималу територію, де зазвичай розміщували столи та лави. Такий собі кафетерій, де розливали алкогольні напої з-під поли, каже юрист. Многочисленні жалоби від громадян цього району, о том, що тут наливайка, люди спеціально оградили территорию самозахватом. Территория ограждена незаконно. Установлены тимчасовые споруды тоже незаконно. Поэтому у нас имеются основания демонтировать данные сооружения. За словами юриста, припис про демонтаж кіосків власник споруд отримав ще минулого місяця. Проте за весь час прибрати їх самостійно він не спромігся. А от робітниця кіоску запевняє, про демонтаж чує вперше. І всі необхідні папери для поліції у неї є. У нас є документації всі. У нас касовий апарат є. Ну, лицензії. У нас є всі документи? Звісно. А можете показати? Ні, а ви виконавчі органи? Ну, не журналісти, виконавчі органи. Я ничего не предупреждаю. Если предупредили, вы бы что-то ж вынесли. Мужики стоят, не помогают. Уйдите, мальчик, тут есть мужчины? Да, хватит. Це вже 24-та наливайка серед тих, що прибрали з вулиць Дніпра цього року. А загалом мінус 124 штуки. І робота в цьому напрямку триває. Юлія Черкаська, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Відтепер в режимі реального часу можна стежити за трафіком на мостах. Ситуаційний центр Дніпра запустив 3 онлайн-трансляції на сервісі YouTube, де є можливість спостерігати за дорожньою ситуацією на переправах. Це зроблено для зручності містян, аби вони могли перед виходом із дому оцінити завантаженість доріг та обрати оптимальний маршрут. Трансляція відбувається за Мурського, Кайдацького та Південного мостів. І до добрих новин. У Апостоловому місцева мешканка виклала рятувальників, бо собака потрапив до оглядової ями. Працівники ДСНС прибули на місце та витягли пса за допомогою драбини та кошми. Яма була глибиною 3 метри, та зараз тварина у повній безпеці. На цьому в нас поки що все. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. Наступний випуск новин на відкритому вже завтра о 12:00. Не перемикайтеся і до зустрічі в ефірі.
Thank you.